Час новини на нашому телеканалі. У студії працює Олена Нечитайло. Вітаю. Додаткові потяги на новорічні та різдвяні свята призначила «Укрзалізниця». Про це повідомляють у прес-службі установи. 24, 31 грудня та 7 січня обласним центром курсуватиме потяг «Черкаси – Київ – Шостка». Відправлення з Черкас о 6:30, прибуття до столиці о 10:00. Назад з Києва о 20:00, повернення до Черкас о півночі. 40 осіб щороку на Черкащину чекає трансплантації кісткового мозку. Для них ця процедура життєво необхідна, розповіла Суспільному завідувачка обласного лікувально-діагностичного гематологічного центру Олена Лук'янець. Зі слів, більшості випадків такі операції в Україні не проводять. Кошти на трансплантацію за кордоном збирають родичі хворих. Як наступного року фінансуватиме трансплантологію та що робитимуть, аби пацієнти отримали допомогу вчасно, з'ясовували наші кореспонденти. 19-річний Валерій Вакулович 7 місяців лікується у Черкаському обласному гематологічному центрі. У хлопця гостра лімфобластна лейкемія. Состояние, звісно, ухудшається, тому що хімія високодозова, от іменно зараз йде, і показники попадали. Держусь, надо. Валерій розповідає, йому потрібно зробити пересадку кісткового мозку. Таку операцію проводять у Туреччині. Її вартість – 126 тисяч доларів. Таку суму нереально насобирати, ми ж не мільйонери. Провести трансплантацію, каже хлопець, він зможе, якщо це профінансує держава. У мене зараз якраз хороші аналізи, що проходить, щоб зробити цю пересадку костного мозга. І якщо я буду щось хімії проходити, то воно, наоборот, мені хуже буде. Часто, поки сім'ї збирають гроші, стан пацієнта погіршується, розповідає завідувачка обласного лікувально-діагностичного гематологічного центру Олена Лук'янець. Трансплантація будь-яка, вона потрібна і ефективна тоді, коли вона робиться вчасно. Якщо людина дуже довго чекає в черзі, за цей час хвороба може прогресувати, а і звідти зовсім не ті результати, на які ми очікуємо. На думку Олени Лук'янець, держава має створити умови, аби трансплантацію проводили в Україні. Тоді можна так щось покращувати, поліпшувати. А зараз, коли людина трансплантується в іншій клініці, невідомо за яких обставин, невідомо, які були там ускладнення, на що треба звертати увагу. На цих кадрах брифінг міністерки охорони здоров'я Зоряни Скалецької, який відбувся у Києві 26 листопада. З її слів, наступного року в Україні створять центр з координації трансплантології. Це дозволить робити процедури пацієнтам у вітчизняних медзакладах, а також здешевить лікування. Це є виключний захід, до котрого ми повинні звертатися, наприклад, за кордон наших громадян, оскільки на своїй території мають можливість мати і підтримку родичів, і набагато швидше відновлюватись, ніж перебувати за кордоном і очікувати на отримання медичної допомоги. Фаховість наших лікарів достатня. Ми повинні створити зі своєї сторони організаційно і фінансово все необхідне для того, щоб вони мали таку можливість. Цього року, зі слів міністерки, на трансплантацію життєво важливих органів з держбюджету передбачили 112 мільйонів гривень. Стільки ж заклали на 2020 рік. Тетяна Недбайло, Ольга Гурджій, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси. Товариські матчі з футзалу сьогодні та завтра зіграють в Черкасах національна збірна України та Хорватії. Зустріч команд відбудеться на паркеті Палацу спорту будівельнику о 19:00. Про це журналістам Суспільного розповів президент Асоціації футзалу в Черкаській області Юрій Гончаров. З його слів, матч організували у межах підготовки до еліт-раунду відбору до Чемпіонату світу 2020. Такий великий футзал Черкаси ще не бачили національні збірні, бачили найкращі команди України, а це все-таки збірна України займає в рейтингу УЄФА 5 місце. Також там недалеко і збірна Хорватія, дуже сильна команда. І це буде великий футзал. І, звісно, в Черкасах дуже великий інтерес до футзалу. Ви знаєте, що дуже багато глядачів збирають, також і обласні змагання, які зараз проводяться в будівельнику. Тому я думаю, що наш черкаський вболівальник, він вибагливий, але ми маємо якби сподівання, що їм дуже сподобаються саме ці дві гри, які відбудуться в нашому місті. Такими були ранкові новини. Дивіться наступний випуск о 13:30. Тоді побачимось.